За цими дверима польські археологи готують до показу експозицію, експонатами якої є артефакти, знайдені під час будівництва дороги поблизу Кракова. Зараз у виставковому залі стоять фанерні ящики, коробки, поролон. В цій упаковці – експонати майбутньої виставки. Їх дістають і розміщують у скляних вітринах. Авторам виставки потрібно їх розкласти 600. Співробітник Краківського музею Альберт Заставний співставляє експонати з каталогами. З іншого терену походить цей мідяний чекан. З іншого терену, з іншої території ми маємо цей мідяний чекан, мідний чекан. Під Краків привезено його з дальніших Венгер. Він до Кракова потрапив з сьогоднішньої території Угорщини. Де став виконаний 6 тисяч років тому. Він був створений 6 тисяч років тому. Деякі зі знахідок вже зайняли свої місця у вітринах. Але вистава не складається тільки з експонатів, тільки... Виставка складається не тільки з експонатів. Інша частина – банери, де представлено понад 1000 фотографій, які розповідають про археологічні дослідження, які тривали з 97 по 2010 рік. Банери, екрани, вітрини поляки привезли з собою. Ми застали монтаж освітлення. Не була то легка акція. Це не є дуже легко, тому що експозиція складається з дуже багатьох елементів. І вони важкі. Це і вітрини. І фактично привозиться виставка сюди повністю від А до Я. Зі всім. Вимагає тільки залу і розеток для світла. І підготовка, щоб перевезти хоча б до території України. А перше місто, яке приймало тобу у Львів, то це тривало рівно рік. Як розповідає співорганізатор виставки Наталія Вицещук, розмірковувала обрати Миколаїв чи Одесу. Музеї я вибирала, дивлячись територіально, і там, де я рахую, є наші найкращі знахідки. І просто це якось, щоб посприяло людям зрозуміти, що вони мають і як вони можуть це потім показувати. Тобто, як звичайний, дуже добрий приклад того, що маючи в себе, ви можете зробити те саме або краще. Миколаїв – останнє місто в Україні, де виставлятимуться експонати археології автострад. Далі артефакти повернуться до Кракова. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.